Друзі, усім добрий ранок. Ми з вами зараз на Карбазарі. Я покажу, що тут сьогодні відбувається. І сьогодні в нашому, до речі, відео буде збірка кросоверів. Не забуваємо підписатися, ми погнали. У нас рекламний автомобіль Peugeot 308 SV. По інформації, цей автомобіль 2009 рік. Вартість 7450. 2.0. Шестиступінчиста механіка. Панорама люкс. Зараз ми його заглянемо в салоні. Поки що оглянемо його. Як виглядає автомобіль? Звичайно, що додаткова опція панорама, друзі, це класно. Давайте в салон заскочимо і глянемо, що там. Роздільна кліма, дрібниця, а приємно. 4 склопідйомника, регулювання фар по висоті, світло, є датчик світла, також дрібниці, а приємно. Авторегулювання щиток, також датчик присутній. Круїз керування музикою, мультимедією. Ну, ось такий, друзі, апарат. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Тут бачимо, є ще додатковий такий дисплейчик. Давайте ми візьмемо цю панораму, друзі, відкриємо і глянемо, як воно буде все виглядати. Ось такий вигляд. Що, беремо кросовери в кадри, друзі, і потихеньку будемо їх складати у нашому відео. Дача на в кадрі. 10-й рік, 8600. Друзі, рок в кадрі, автомобіль. Доброго здоровечка вам, хлопці. Автомобіль 15-го року, 14300. Добрий день. Покажемо вашу машинку з вашого дозволу. 2,5. Можна? Так, да, звичайно. Можна. Щось скажіть про машинку. Продаєте в добрі руки чи в сімку, хто хоче? Добрі руки, машина приймає пошкодження в дуже хорошому стані. Дуже хорошому стані. Телефончик там був, все, ми тоді покажемо. Пижика теж взяти. Пижика не можна. Чого? Кросовери. Друзі, з підвищеною прохідністю, 14 рік, 15500, Subaru Outback. Є 2,5 двигун. В рестайлі рок, 20 рік, 19900. Ціна 2,5 двигун. BMW, наша категорія, 11 рік, 18400. Пробиваємося, так, телефон в кадрі, 3.0 двигун. Audi Q5, 16 рік, 24100, 2.0 бензин. Цікавий кросовер в кадрі, я вже майже його пройшов, друзі, але вернувся до нього. Автомобіль 15-го року,
11900 1.4. Скажіть, будь ласка, щось про машинку. Дуже ексклюзивний автомобіль. Я вже так пройшов майже його, але все-таки до вас звернувся. Що це за виробник? Це аналог Опеля європейського, Опеля Моко. Угу. Машинка прикольна. Це як кросовер, я бачу, та, по кліренсу? Так, так. Угу. Так, це автомат 1.4, повний привід. Угу. Ви автомобілем задоволені, але вирішили щось поміняти, я так бачу, так, по очах, ще. Так? Добре, все, гарних продаж вам, дякую. Mitsubishi Outlander, 15-й рік, 16500. Америка. 74 тисячі миль пробігу. Тканина, автомат. Subaru. В кадрі Outback, 16-й рік. 16200, 2.4 двигун. Qashqai, 11-й рік. 10300. Вітаюся з продавцем. І по інформації 1.5 дизель. Телефон є. Qashqai плюс 2. Це що в нас плюс 2? Семимісний. Друзі, кого цікавить семимісний, ось автомобіль є. Я так вас обходжу, а ви мене обходите, так? Добрий день. Друзі, ще один Qashqai, 8-й рік, 9 тисяч доларів. Телефон є. Можливий торг. Автомат, правильно? Автомат. Ви продаєте, так? Двохлітровий. Вас так багато, я думав, що ви купляєте, ви продаєте, так? Щось скажіть тоді добре про машинку, хай люди почують. Хто скаже? Чоловік? Кажіть. Машинка просто бомба. На світ 2008 рік, вся комплектація. З кнопки відкривається, з кнопки заводиться, панорама 4х4, а може бути передведучий джойстиком переключається, автомат-коробка, підігрів мотора є для холодного періоду. Таке буває тільки в країнах Швеції, більше в Європі таких машин не знайдете. От. Ну і що скажу, машина не бита, не мальована, ну і хороший торг. Прийнято, дякую. Qashqai, 17-й рік, 16 тисяч доларів, 2.5 двигун. На тканині і автомат. Qashqai, 2008 рік, 8750, вже заговорююся, 1.5 дизель на тканині, на механіці. Ще один Qashqai, 10-й рік, 12500, 2.0 двигун і телефон, дизель, механіка, так, хлопці? Поруч Suzuki Grand Vitara, все вірно? Все вірно, 7-й рік, 8200, 1.9 дизель. А скажіть, будь ласка, автомат, що у вас? Механіка, ви власник? Скільки часу ви вже керуєте автомобілем? Щось нам два слова скажіть. Вона тільки приїхала буквально два тижні назад. А звідки привезли? З Норвегії. З Норвегії. Стан машини? Задовільний. Задовільний. Зрозуміло, дякую. Прийнято. Автомобіль по надійності точно буде добре. Ну, по ціні це вже кожному індивідуально. 13-й рік, 24300. 3.5 двигун і телефон є. Салон темний. BMW X3. 2007 рік, 10500. 2.5 двигун. До речі, ці автомобілі ще є з двигунами 3.0. Ну, 3.0 вважаються краще.
Прадо 120-ка. Без телефона. Нісан, 7-й рік, 14500. Справжній автомобіль для доріг, яких немає. Там, де їх немає. Outlander XL в кадрі. 2008 рік, 11400. Можна показати автомобіль? Добрий день. Добре, показуємо. Олексій. Має можливість заглянути в салон. Стан сидінь бачимо. Салончик все ок. Toyota RAV4 прямо перед нами. По інформації попробуємо заглянути. Попробуємо. І можемо. Все є. 2007 рік. 12200. 2,2 дизель. Телефон є. Салон. Все також. Друзі, такий автомобіль маємо можливість показати. Показую. 18 рік. 15400. 1,5 бензин. Автомат, хлопці? Автомат. І поруч у нас Volvo, яке також ми показуємо. 9-й рік, 12800. X3, перепрошую. Друзі, ваш автомобіль? Можна показати? Друзі, ми підійшли до логічного завершення. Усім дякую. З вами був Роман Святошак. До побачення усім.